Повернення до рідної арени після півторамісячної перерви Ферроз НТУ відзначив перемогою над БК Київ. На старті зустрічі настрій сталеварам намагались зіпсувати Джаро Джонс і Артем Швець, які влаштували міні-ривок 6-0. І лише на четвертій хвилині гри Річард Гуїн припинив очкову посуху господарів. Вже ближче до завершення першої чверті Камерон Мур із Деніелом Вернером забезпечили біло-зеленим плюс 7. А в дебюті наступного періоду Олександр Рибалко трьома штрафними довів перевагу господарів до 10 балів. Коли ж відрив запоріжан дістався позначки 16 пунктів, підопічні Кирила Большакова стишили ходу. Чим не засоромилися скористатися Ентоні Гуцці і Джаро Джонс, зменшивши ще до великої перерви відставання до 8 балів. Друга ж половина розпочалася зливою триочкових, які у кошик мешканців Січі скерували В'ячеслав Бобров, Джастін Робінсон, Артем Швець і Ентоні Гуц. Їхніми стараннями кияни спершу вирівняли становище і на 33-й хвилині зустрічі таки вирвались уперед. Пересплавників від розчарування врятував Артем Буцький, котрий перевів гру до овертайму. А вже у додатковій п'ятихвилинці власний лідерський хист якнайкраще продемонстрував Ренді Калпепер. Запорізький супергерой здійснив кілька важливих перехоплень і допоміг Гуїну та Буцькому відшліфувати до блиску переможний для Ферозу НТУ результат – 95-89. У дуелі найкращих снайперів команд Ренді Калпепер не лише за кількістю очок перевершив Ентоні Гуцца. Найрезультативніший гравець Суперліги ще й здійснив 5 перехоплень і добряче допоміг партнерам покращити особисту статистику, віддавши їм 10 результативних передач.